А молочарня українська була в Запоріжжі? Навіть в моїй хаті. Там я жила коло церкви, то в другій хаті в нас було молочарня. Тато збирав, люди приносили, молоко збирали. І возив до Ходорова, там здавали. Mm-hmm. На молочарню там вже переробляли і на сметану, на сир. А людям платили за таке, за молоко платили гроші. У нас було в хаті. В одній хаті ми жили, а в другій хаті зробили молочарню, що носили.